Продовж поточного року майже 95% українців відчули зростання цін. Про це свідчать результати соціологічного опитування, проведеного з 16 вересня по 21 вересня цього року. Зокрема, більше 94% опитаних розповіли, що впродовж поточного року відчули зростання цін. Водночас, лише для 3,5% українців зростання цін не було помітним, а 2% респондентів було важко визначитися. На цю тему ми поспілкуємося з нашою наступною спікершою Міле Мельничук, економіст-міжнародник, з нами на прямому зв'язку і вже готова з нами поспілкуватися. Пані Міло, доброго дня. Тож, питання до вас. Як саме ви відчули зростання цін в Україні? І чи відчули ви це? Я мама двох дітей, я тільки що приїхала з Відня, і я можу сказати, що в нас в Києві ціни такі ж самі, як у Відні. А це одна з найдорожчих країн Європи взагалі. Тобто в Італії, чи в Чехії, чи в других країнах дещо багато, дещо скупуватися легше, ніж у Відні. І я просто порівнювала, переводила на євро, і я зрозуміла, що в Києві ціни такі ж. Потім я почала робити такий маленький ресерч, тобто мені було дуже дивно, чому в нас яйця, молоко такої ж ціни коштують, як і у Австрії. І я бачила, що багато блогерів вже піднімали цю тему. І в нас ціни навіть такі ж, як і в Москві, і на найбагатших столицях світу. Чому це сталося? Я думаю, що не працює державний регулятор з формування, з питань формування ціни. Просто якщо можна наживатися на людях, чому би не можна? Якщо вам поставлять ціну на цукор, куди ви дінетесь? Ви підете і будете купувати. Потім я вважаю, що в нас ринок не є вільний, дуже багато монополій, дуже багато конкуренції, і йде проблема демпінгу. Тобто ми на експорт знищуємо ціну, щоб у нас бути конкурентно спроможними, ми це знищуємо і відправляємо за дешеву ціну. А потім собі, своїм українцям, ми ставимо високі ціни. Тому ви можете побачити, що наші товари у Польщі будуть коштувати менше, ніж в Україні. Це дивно, але це факт. Друга така проблема, що багато європейських компаній роблять в нас такі заводи, фірми, де вони беруть сировину, виробляють товар, ставить європейські марки і вже нам вже поставляють по європейським цінам. Проблема в тому, що взагалі немає політики по тому, щоб робити якісь свої ось підприємства потужні з харчування і тому подібне. Дуже сильно засилює європейських компаній і немає регуляторів. Але ж ми бачимо, що і ціни на пальне дуже зростають. Ми бачимо, що йде і світова криза, плюс ще є дуже сильний налоговий тиск, да, який уряд Шмигаля зараз він піднімає податки для підприємства, вони в свою чергу піднімають ціни. Це все взаємопов'язане, і тому дивуватися підвищенням цін дуже непросто. Дивіться, за результатом цього ж опитування майже 50% українців вважають, що президент та уряд не здатні знайти ефективні рішення для подолання економічних проблем. Як ви вважаєте? Я вважаю, що є така проблема, що нема механізму стимулювання підприємства. Тобто ми не можемо знайти свій секрет українського економічного дива. А просто піднімати податки для підприємства під час коронакризи – це зовсім безглуздо. Ну, подивіться на другі країни. Вони навпаки пом'якшують умови для бізнесу, для підприємства. Є дещо багато таких заходів, що президент та уряд прийняв не своєчасно. Велике будівництво, реставрація – це дуже гарно. Це дуже гарно і правильно. Але не в той час, коли в нас йде і криза з коронавірусом, і незрозуміла дуже ситуація на майбутнє, і головне, в нас піднімається питання енергоносіїв через побудову Північного потоку, також не вирішено. Тому я вважаю, що він не займається питаннями підвищення економічного добробуту. Ну і останнє питання, що буде далі? Як ви вважаєте? Які прогнози? Ну, далі ціни будуть зростати, підніматися будуть ціни і на усі платежі. Я вважаю, що буде політична криза. Але чи є у других партій вирішення питання? Я не знаю, бо це ситуація не тільки проблема президента, це дуже складна геополітична ситуація, яка Україна себе сама загнала у цей кут. І ще треба рахувати, що у нас є і стан війни з Росією, це теж проблема.
Зрозуміло, прогнози не дуже втішні, але маємо все ж таки надію, що якось ми зможемо урегулювати разом цю проблему. Я хотіла би сказати два речі. Якщо ми хочемо врегулювати цю проблему, у нас дуже талановиті люди. Треба вкладати гроші в IT-індустрію, в креативну економіку, в криптовалюти, тобто в новітні технології і підтримувати молодь по усім напрямкам. Є дуже багато нових секторів, які мають розвиватися. І від держави залежить, чи вони будуть давати кредити і стимулювати оцю активність, чи вони просто будуть давати гроші чиновникам, да, усім, щоб можна було заробити на великому будівництві от усе. Дякую. Дякую вам за коментар, пані Міло. Нагадую всім телеглядачам, на зв'язку з нами скайпом була Міла Мельничук, економіст-міжнародник. Нагадую тему, майже 95% українців протягом поточного року відчули зростання цін. І цей інформаційний блок новин хочу закінчити ось такою топ-новиною. Фракція «Слуга народу» розпочала процедуру збору підписів за відставку з посади голови Верховної Ради Дмитра Разумкова. Про це повідомив сам спікер в своєму Фейсбуці. Далі його коментар. За його словами, з відповідною ініціативою до нього офіційно звернувся голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Коментар. Одразу розписав документ на апарат Верховної Ради України. Як і обіцяв, зволікати з процесом не буде. Сьогодні колеги отримають підписні листи, написав Разумков. Він також побажав колишнім колегам по фракції продуктивної роботи у Трускавці. Саме там цими днями для депутатів від влади планують неформальні збори. Раніше прес-секретарка спікера повідомила, що його на ці збори не запросили. Водночас спікер партії «Слуга народу» Юлія Палійчук повідомила, що фракція не обговорювала на засіданнях можливу відставку Разумкова. А ініціатива Рахамії – це право народного депутата, передбачене законом про регламент, і ним може скористатися кожен народний обранець. Разом із тим, нагадую, що в ході виїзного засідання у Трускавці заплановане обговорення кадрових питань у виконавчій та законодавчих гілках влади, додала вона в своїй заяві в телеграм-каналі. Для звільнення спікера треба спочатку зібрати 150 підписів, а потім 226 голосами проголосувати за його відставку у сесійній залі. Ось таку інформацію маємо на цю годину. Через невелику паузу знову повертаємося до нашого прямого ефіру, тому раджу залишатися разом з нами.